На третину дешевше. У січні українці отримали нові платіжки за доставку газу. І тепер споживачі, які обігрівають оселі блакитним паливом, узимку сплачуватимуть у середньому на 30% менше. Після чого економія стала можливою, розкажуть наші кореспонденти. Нові реквізити для оплати газопостачання українці почали отримувати після Нового року. Марія Савченко зізнається, діставши з почтової скриньки дві квитанції, збентежилась. Однак, підсумувавши рахунки, заспокоїлась. Дівчина з газових приборів користується лише плитою. Щомісяця споживає приблизно 5 кубів природного газу. Я плачу практично однакові суми кожен місяць, це в районі 30 гривень. В этом месяце получилось 27 и плюс 3,89 за доставку газа. За доставку газа у меня сумма составляет 3,89. Я решила заплатить за несколько месяцев вперед, чтобы сэкономить на комиссии. Безумовною перевагою цього платежа є те, що він є прогнозованим, і наші споживачі можуть сплачувати як за один місяць, за квартал, за рік. Якщо наші споживачі за газовий рік спожили менший об'єм природного газу, значить, в наступному році вони будуть сплачувати за послугу доставки відповідно до даного об'єму. Нові тарифи і для оператора газотранспортної системи, і операторів газорозподільчих мереж. Нацкомісія з питань державного регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг НКРЕКП затвердила наприкінці грудня. Тож із січня в рахунку за газ вже нема нарахувань за доставку блакитного палива, як було раніше. Тепер споживач платить окремо за газ компанії-постачальнику та окремо за його доставку. Фахівці кажуть, такий підхід для споживача більш чесний. За старою методологією фактично кошти сплачувалися в той період, коли є пікове споживання, тобто опалювальний період. І компанії були фактично позбавлені грошових коштів в міжопалювальний період, коли споживання значно скорочувалося. З точки зору споживачів, цей баланс полягає у тому, що значне фінансове навантаження, яке лягало на сімейні бюджети українців в зимовий період, тепер рівномірно воно перенесено, його частина перенесена на відповідно літній період, міжопалювальні періоди. Якщо в январі, февралі, марті минулого року потребитель, середній потребитель з отопленням Чернівської області потребляв где-то 420-450 кубов, то за перший квартал він потребляв около 1200-1300 кубов. Раньше плата составляла в прошлом квартале, он за доставку заплатил бы 950 гривень. Сейчас за доставку по новым квитанциям он заплатит 440-450 гривень. То есть это почти в два раза менше. Зменшиться витрати на доставку блакитного палива в першому кварталі 2020-го у домогосподарств, які використовують автономне опалення. Фахівці стверджують, що зекономлять українці до третини витрат. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, 74% споживачів підтримують встановлення однакової та незмінної впродовж року плати за доставку енергоресурсів до їхніх осель. Усі розрахунки можна зробити онлайн на сайті 104.ua. Даніл Снісар, Олена Мандалюк, подробиці, телеканал «Інтер».